На електронні пошти ДСНС та поліції продовжують надходити анонімні повідомлення про мінування від аноніма. Подробиці у випуску в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вчора анонім повідомив про замінування миколаївських мостів Миколаївського національного чорноморського університету імені Петра Могили, ЖД вокзалу та інших об'єктів Миколаєва. У повідомленні йшлося, що вибух одного з об'єктів міста Миколаєва мав статися о 15:00. Вчора мінували і торгівельно-розважальний центр на Садовій. Подробиці у наступному матеріалі. Віктор Лещенко, працівник сіті-центру, розповідає, як тривала евакуація людей. Ну, вже не перша евакуація, кіпішу. Це вже не перша евакуація. Кіпішу ніякого немає. Люди все розуміють, ходять. Ніяких проблем з евакуацією в сіті-центрі немає. Перевірки тривали на Варварівському та Інгульському мостах, Миколаївському національному чорноморському університеті імені Петра Могили. Вибухівки не знайшли. Станом на 17.23 відпрацьовано 50% об'єктів. На інших тривають обстеження, говорить речниця Нацполіції Марина Калина. 5% від замінованих об'єктів. Половину обслідували. Тривають. Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини ЮА Миколаїв. 25 червня із запізненням на 20 хвилин розпочалась 52-га позачергова сесія Миколаївської міськради. Депутати затверджували порядок денний, коли надійшло повідомлення про мінування будівлі міськради. Розпочалась евакуація, будівлю виконкому та ряд інших об'єктів замінували. Роботу на 52-й сесії розпочали 28 депутатів та міський голова. У порядку денному 16 пунктів, що стосуються бюджету та змін форми майна. О 10:56 в зал зайшли співробітники поліції, які сповістили про мінування. Міський голова Олександр Сінкевич оголосив перерву. О 12:17 засідання продовжили. В сесійній залі зареєструвалось 30 депутатів. Нагадаємо, вчора разом з міськрадою замінували ще 9 об'єктів міста. Головне управління Нацполіції на Декабристів 5, супермаркет АТБ на проспекті Героїв України, управління СБУ на Спаській, дитячий садочок номер 118 на вулиці Білій, управління капітального будівництва на Великій Морській адміністрації, Корабельного, Заводського та Інгульського районів, Миколаївську райдержадміністрацію на Одеському шосе, говорить речниця головного управління Нацполіції в Миколаївській області Інна Парфенова. Раніше о 10:15 на електронну пошту ДСНС надійшло анонімне повідомлення з вимогою визнати незалежність ДНР, ЛНР. Про це повідомив речник ДСНС Артем Вагін. О 12:24 на електронну пошту у ДСНС надійшло нове повідомлення про замінування ще 13 об'єктів Варварівського моста та Інгульського аеропорту та залізничного вокзалу, офіси політичних партій, райвідділ поліції, навчальні заклади, торгівельно-розважальні центри та центральний ринок. Люди, які надсилають анонімні повідомлення про мінування різних об'єктів інфраструктури в Миколаєві, засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій ДНР та ЛНР, говорить речник Управління Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич. Хвиля завідомо неправдивих повідомлень про нібито погрозу вибуху в різноманітних об'єктів Миколаївської області, безперечно, переслідувала певні свої цілі. Крім, умовно кажучи, дезорганізації роботи органів державної влади, правоохоронців, це ще й була, очевидно, такий своєрідний меседж від тих, хто направляв ці повідомлення. Наразі, от сьогодні, буквально інформація сьогоднішнього дня, що аноніми засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій на сході України. Хочу вам сказати, що правоохоронці в будь-якому випадку продовжуватимуть виконувати свої обов'язки відповідно до алгоритму, який діє у таких випадках, але тепер принаймні зрозумілі, що з ким ми маємо справу і що з такими повідомленнями, на жаль, нам доведеться ще жити принаймні до кінця виборчої кампанії. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного початку ранку. Передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин о 8:00.